Рівне таки унікальне. Єдине місто, яке працює без регламенту. Депутати Рівнеради 4 рази збиралися, аби затвердити його. Та все ніяк не вдавалося. То часу бракує, то депутати в очі не бачили документ. Тому, наче в школі за партами, розглядають кожну статтю окремо. Вносячи правки, без дискусій не обходиться. Окремі запитання розглядають більш ніж півгодини. То ніяк не визначиться щодо візування проєктів рішень. То розглядають основні зобов'язання головуючого сесійного засідання. Якщо проєкт рішення був підготовлений, є 30 днів на його візування. Якщо пройшов термін для візування, значить після цього терміну він може включатися в порядок денний. Окрім правок у тексті статті, звертають увагу і на формулювання речень, а точніше слів – вирішують, додати щось чи ні, та от чи змінюється суть. Змінити слово «законодавство» на «чинне законодавство». Не поняв. Написано «необхідно дотримуватися регламенту та законодавства». Чинного законодавства. Чинного законодавства. Це, так, юридично так використовується. Так. Хоча смисл і цього зовсім міняється. Та найбільш дискусійним виявилось питання щодо депутатських карток. Аби уникнути кнопкодавства, розробники регламенту запропонували стежити за пультами не тільки депутатам, а й працівникам організаційного відділу. А самим обранцям виймати карту з пульту, коли виходять із зали. Тим, як виявилось, не всім це до вподоби. Щоб депутат сам контролював, щоб мною не управляв жоден орг-відділ, жоден працівник. Буде мені дівчина з орг-відділу ходити карточки, виймати, ставити. І були випадки, коли пульт прикривали газеткою, голосували. Як може орг-відділ бачити пульти? Для чого вона тут в залі? Шановні, я вас поясніть мені, для чого організаційний відділ в залі? Для того, щоб організовувати процес. Говорили і про депутатську етику, заборону вживати лайливі слова та приносити у сесійну залу плакати та гучномовці. Депутатам забороняється вносити до залу засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, гучномовці, інші аналогічні предмети, які не мають на меті забезпечення нормотворчої та іншої законної діяльності Рівнеради. На засіданнях Рівнеради промовець не повинен вважати образливі висловлювання та непристойності, інші лайливі слова, закликати до незаконних і насильницьких дій. В результаті Рівнерада таки прийняла регламент. Всі 56 статей документу затверджено. Робоча група підбиває підсумки. Перше, те, що в нас є чіткий строк для візування проєкту рішення, якого раніше не було. Друге, у нас є чіткий перелік віз, хто має візувати. Третє, в нас спрощена процедура для проєктів рішень, які підготували депутати або громадськість. Раніше це була ускладнена процедура. Четверте, те, що ми зараз говоримо, додавалася ротація. Кажуть, регламент – один з кращих в країні. А от чи вплине він на роботу депутатів Рівнеради – час покаже. Бо ж поки одні відповідально розбирають правила, за якими працюватимуть, інші – гав ловлять. І на пресу заглядаються. Так депутатові Юрію Мітіну дошкуляли представники засобів масової інформації, а точніше – головний убір одного з операторів. А далі взагалі взявся критикувати зовнішній вигляд журналістів, наполягав, аби представники преси одягалися відповідно, а тому запропонував вести дрес-код. Ви масової інформації, щоб вони якось одягалися відповідно, будь ласка, таке моє побажання. У журналістів така позиція викликала обурення. Подекуди місцеві обранці в вишиванках та ділових костюмах трапляються й у джинсах та футболках. Та до них претензій немає. Невже через примху одного депутата для того, аби потрапити у залу засідань Рівнеради, журналістам доведеться одягати діловий костюм? Татів є свій якийсь там дрес-код, вони ходять там в костюмах, бо це в них така відповідальна робота, вони обранці. Я журналіст, я приходжу на роботу, я не знаю, куди мене пошлють. Можливо, мене зараз пошлють ловити бурштину копачів, і я ж не можу прийти в спідниці, на каблуках, там, в цьому такому іншому. Я вважаю, що зауваження депутата з «Батьківщини» не зовсім доречне. Звісно, якийсь дрес-код загальний має бути, але я на моїй пам'яті ні разу не бачу, щоб журналісти якось кардинально чи провокуючи порушували цей дрес-код. І головне – оцінювати, мабуть, нашу роботу, а не те, в чому ми приходимо до сесії. Втім, вже наприкінці пленарного засідання сесії Рівнеради фракція вину однопартійця визнала, публічно засудила і вибачилась. Це не позиція фракції ні в якому разі, і ми безперечно будемо про це говорити, але вже на засіданні фракції. Потім вибачте, будь ласка. Це не має абсолютно ніяких взагалі підстав для того, щоб такі і ганьбати депутатам, які про таке говорять. Вибачте. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.